До слова я запрошую поета-пісняра, заслуженого працівника культури Васкана Василя Васильовича. Мене щиро дуже порадувало те, що сьогодні дуже дзвінко, свіжо, дуже по-весняному, по-високому зазвучала тут Путильщина. Як ми чекали цього вечора, як ми сьогодні не нарадіємося того, що ми чуємо, що зробив Павло. Він і сам написав, і зібрав такі яскраві зорі, і ціле сузір'я. І я дуже вам дякую, друзі мої, за те, що ми це робимо, і це треба робити. Коли Господь ділити став, кому озера, кому став, кому поля, гаї, міста, кому талант, кому літа, кому багатство і межу, кому сузір'я, мережу, кому столиці і краї, кому полин і переї, він не забув, що в рядку, що в божественнім садку, в його співочому полку надати місце бубряку. І за велінням із небес земля розквітла, гай чудес, де Україна і де пісні Павло співає голосні. За слово Боже, за поклін, за те, що нам співає він, і за любов до нас полку гукнемо. Слава Бобрику!